Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко натякнув, що скоро може піти у відставку, а країною правитиме інша людина. Про це він заявив під час спілкування з жителями села Городище. Мешканка попросила Лукашенка висунути свою кандидатуру на наступних президентських виборах, які мають відбутися за рік. Однак політик заявив, що жителі Білорусі повинні звикати до того, що буде новий президент, бо він не вічний. Окрім того, Лукашенко не збирається кидати громадян завтра чи післязавтра, але додав, що в житті буває все. За словами самопроголошеного президента, після відставки він хоче оселитися де-небудь у селі. В Аргентині пілот спрямував літак у промисловий завод, з якого його звільнили місяць тому. Місцеві засоби масової інформації припускають, що чоловік у такий спосіб вирішив коротити собі віку самогубством і помститися після конфлікту з начальством. Утім, наразі це лише здогадки. Відомо, що завод Air Likud спеціалізувався на газах, технологіях та послугах для промисловості та для охорони здоров'я. Співробітників заводу довелося евакуювати через ризик пожежі і вибухонебезпечних матеріалів.